«Про кохання дідони?» – спитав Лукан. «І буколіки», – додав мене крат. Крім того, Вергілій писав: «Хвиля сну ніжніша». Гарно, правда? «У ньому є щось іделічне, сумирне, наївне», – розпотякував Латин. «Ніби старий парубок», – промовив Лукан. «Беззубий дідуган, що шаріється по вуха, шепелявить і смокче пальця. Ненавиджу». «Мені подобаються рядки про місяць», – зауважив Латин. «Звісно, він обожнює місяць, покровителя злодіїв», – стояв на своєму Лукан. «Він же сам літературний злодій». «Загадковий поет», – під'южував друга Менекрат. «Знаєш, Менекрат, і в чому його секрет? У нього немає жодного оригінального рядка. Він завжди когось наслідує. Прочитай Арістотеля, Демосфена, Ксенофонта, Лукреція, Софокла, Еврипіда, Піндара, Фукідіда, Феофраста, Феокріта. Потім його, і тоді сам у цьому переконаєшся». «Кажуть, він працював ночами», – похизувався своєю бізністю Латин. «Мов той грабіжник», – процідив крізь зуби Лукан. «Як він різниться від Горація?» – відступив Латин. «Той справжній мужчина». «Так», – мовив Лукан, – «мужчина. Байдужий обиватель. Був опецькуватий і гладкий. Задихався. Його віршам, як і йому самому, не вистачало дихання. Вони неспроможні до лету. Їм взагалі бракує барв. Він нічого не бачив. Скаржився, що постійно болять очі. Його ліра, якщо так можна сказати, стікала гноєм». Латин зареготав. Менекрат попрямував до перукаря стригтися. Потім Лукан відсторонив рукою молодого аматора поезії і підійшов до Сенеки. «Що нового?» – схвильовано й поквапливо спитав філософ. «Я не хотів говорити при них», – прошепотів Лукан. «Завтра від'їжджаю». «Додому?» Домом для цих двох іспанців ще й досі залишалась Іспанія. В Римі вони почувалися чужинцями, гостями чи завойовниками. «В Кордубу?» – перепитав Сенека. Лукан мовчав. «Куди ж?» «У Галію. Чи ще кудись? Будь-куди. Мене висилають». «За що?» «За що?» – повторив у свою чергу Лукан. «Імператор...» «Не може бути», – вражено мовив Сенека. «Викликав до себе ненадовго, заборонив будь-де виступати. Ти знаєш, через Орфея. Він сам змагався, потім побачив, який успіх мала моя Фарсалія, коли я декламував її в театрі. Не дочекався кінця, втік, мотивуючи це тим, що має бути на засіданні Сенату. Не витримав. У мене вже тоді ворухнулася підозра». «Якби я був там», – мовив Сенека, – «цього б не сталося». «Пусте», – відмахнувся поет. «Мій сенс життя – працювати. Мені байдуже». Неподалік на дивані лежав молодик з холодним компресом на голові. Розплющивши очі, він протер їх і оглядівся, зняв пов'язку з голови, відтак став на ноги. Лукан і Сенека приязно з повагою вклонилися йому, впізнавши британіка, сина імператора Клавдія, що зрікся свого первістка. Це був блідий, худорлявий юнак приємної зовнішності з замріяними очима. В усій його поставі вгадувалася природжена шляхетність. Він скромно підійшов до друзів і тепло їх обняв. Цього дня йому було зле. Він страждав епілепсією і напередодні пережив напад, що тривав кілька годин. Потім в нього тижнями боліла голова. Британік тримався осторонь державних справ, уникав розмов людей, ще й через свою меншу сестру Октавію, котра була дружиною імператора. Будь-яку неувагу до себе і приниження сприймав покірно, навіть радів цьому на самотині. Однак обірвати зв'язки з друзями-поетами було йому над силу. Британік теж писав. Досі він створив лише кілька коротеньких віршів, так і не збагнувши, як вони могли з'явитися на світ. Ніби ненароком народилися вони в дні страждань, коли вже й плакати не було сили. Тож вилив у них свою тугу, що терзала його над страхітливою безодною. Він ніколи не згадував про свої вірші, читав їх лише у вузькому колі і посміхався, коли друзі прохали ще щось написати. Його по-дитячому тонка рука спочивала на золотій кефарі, зрідка торкаючись
Лукан палко вітав його вірші, пророкував велике майбутнє. Сенека теж захоплювався його талантом. Ці троє поетів були рівними у своєму товаристві. «Ми розмовляли про нього», – повідомив Лукан. Британік зрозумів, про кого йшла мова. «Тепер він уже не заборонить тобі називати його бронзобородим», – звернувся Лукан до британіка. «Уяви собі лишень, рудобородий відтяв собі бороду, поголився у перукаря і пожертвував її головному богові. Однак він обдурив сердешного Юпітера, бо до рудого віхтя додав ще й свою елегію, вирізблені на золотій дощиці вірші. Як він тільки не боїться гніву богів? А вчора була справжня буря. В небі зміїлися блискавиці. Юпітер шаленів, коли уздрів таке чудо». Сенека обережно захихикав. «А чого ж, вів далі Лукан, Юпітер знається на поезії. Нептун теж поливав землю водою, щоб змити з дощечок нікчемні вірші». Британік уважно слухав, мило всміхаючись. «Скажи мені, прошу», – звернувся Лукан до Сенеки, – «невже цей нещасний геть з'їхав з глузду?» «Видно так», – відповів Сенека. «Безупину плете вірші і читає їх мені». «Та якби хоч дещицю здібностей мав», – обурився Лукан, – «я такого ще не бачив. У візника, раба, якогось варвара, що вміє лише гавкати, більше уяви. Дива! А як майстерно приховує власну бездарність! Він освічений, культурний, однак все це найгірше. У його віршах скрізь діють самі боги. Нижче він не спускається, ніколи не говорить нічого відверто. Якщо його схопить на кольки, значить до нього прийшов їхній бог. Так от, пропоную його вірші віднести в дар Мефітіді та Клуацині. Ви знаєте, що це за богині?» Лукан палав гнівом. Як і Сенека, він не зносив шаблонної латинської міфології, грубих римських традицій, маски з пиврукою. Вони обоє були іспанськими аристократами в цьому місті, безпосередніми і відважними, самобутніми і непримиренними. «Слинявий варвар», – сичав далі Лукан, – «який лопоче по-грецьки. Читали його вірші? Мій незабутній батьку, ти спускаєшся в обійми Аїда». Він почав декламувати елегію, ніби актор, гучно, з насмішкуватим розчуленням, далі гугняво. «Тут розповідається про смерть Агамемнона», – втрутився Сенека, – «однак мається на увазі його батько, рідний батько Доміцій Агенон Барб. Він декламував вірші на Капітолії». «Бідолашний проконсул», – мовив Лукан. «Син хотів його звеличити, мій незабутній батьку». «Мені тебе шкода, розпухлий від водянки проконсули, якщо ти зараз у лабетах Аїда, а головне в пазурях гієни, поета, що поплюжить твою могилу. Суцільний ідіотизм, а слова не наче склеєні смердючим клеєм чи пліснявою закваскою». «Однак ви не чули решти його творів», – украдливо прошепотів Сенека. «Це ще нічого. У нього є вірші про Аполлона, Дафніса та Хлою. Ось там. Ніякої міри, бездарне нявчання. Варто лишень задуматися, і все стане не таким смішним. Враз його обличчя посерйознішало, скоріше жахливим». «Так», – підхопив Лукан, – «це протиприродно і жахливо. Цілковита наруга над мистецтвом. Знаєте, хто він? Справжнього поета муза цілує в чоло. Нерону не випало таке щастя, однак він схитрував, сам поцілував музу, зґвалтував її». Британік, котрий до цього не озвався й словом, мовив з поблажливою сумирністю: «Годі вам, він слабкий поет». Лукан хотів був щось відповісти, та Сенека несподівано сіпнув його за полу. «Помовч», – шепнув він, – «чому? Глянь», – і показав на далеке ложе. Там лежав якийсь підозрілий тип, котрого вони раніше не завважили. Чоловік був закутаний по вуха в ковдру і хропів. «Якийсь гульвіса», – мовив Лукан. «П'яний, бачиш, як міцно спить». Вони прислухалися. У тиші гучно, навдивовижу гучно, лунало хропіння. «Стережіться», – порадив Сенека друзям, – «більше ні слова».
Туди ж попрямував і Сенека. Та перед дверима він знову поглянув на далеке ложе. «Хто б це міг бути?» – подумав він. «Брати». Чоловік ще довго хропів, не наважуючись визирнути з-під ковдри. Він чекав, поки вдалині розтануть останні звуки, а коли відчув себе в повній безпеці, схопився з дивана. Це був Зодік. Похапцем одягнувся і одразу кинувся до імператорського палацу. Нерон ловив кожне його слово. «Сенека, Лукан, Британік», – торохтів Зодік. Останнє ім'я насторожило імператора. «Британік?» – перепитав, акцентуючи увагу. Зодік повторив слова Британіка. «Оце й усе? Більше нічого? Отож, він не глузував з мене?» «Ні», – ствердив Зодік. «Значить, лише це», – зітхнув Нерон. «Так», – він навіть не всміхнувся. «Дякую. Слово в слово», – догоджував імператору Зодік. І, наслідуючи голос Британіка, неначе вовк, що силкується мекати, повторив: «Годі вам, він слабкий поет». «Я вже чув це», – урвав його імператор, палаючи від гніву. Невдовзі він забув братові слова, однак у першу хвилину кров у нього закипіла, і він неабияк розпалився. Згодом тільки підозри і біль залишилися в душі, примарне почуття, від якого паморочилося в голові. Тепер імператор силкувався збагнути, чому ж це він слабкий поет. Він дошукувався, що штовхнуло Британіка сказати таке. В думках перебирав різні причини. Чи це минулі образи, неувага, приниження гнітять брата, чи, може, він таємно мріє про імператорський трон? Усе можливо. Що робити? Лукан їде на заслання. Він так вирішив розпорядитися. Про Сенеку Нерон не думав, бо знав його добре і ілюзіями себе не втішав. Варто тільки пальцем поворухнути, і той заспіває іншої, і від усього відмовиться. Найнебезпечніший британік. Імператор захотів його побачити. Вони рідко зустрічалися. Британік жив неначе у в'язниці під наглядом суворих вихователів, котрих вибирав і ретельно перевіряв двір. У Нерона не було сутичок з маленьким принцом, хіба що багато років тому в розпалі дитячої сварки британік назвав його бронзово-бородим. Потім вибачився, і Нерон пробачив йому. Британік з'явився в цирку з червоною габою. Це означало, що він визнає владу старшого брата, котрий натомість вбрався у білу того переможця і, усміхаючись, стояв поруч з ніяковілого хлопця. Втім, про кожен його крок імператору докладно доповідали придворні доносчики. Нічого підозрілого вони не помічали. Нерон знав, що брат внутрішньо зламався. Юнак був заглиблений у мистецтво, увесь свій час віддавав літературі, співам та грі на кіфарі. Якось Сенека звернув імператорову увагу на нові вірші Британіка, і тоді Нерон вперше познайомився з ними. Особливого враження на нього вони не справили. Вірші були куці, погано декламувалися, їх важко було зрозуміти. А тепер, перечитавши їх удруге, імператор зблід. Він відчув у них неповторну музику. Слова плинули, мов від подиху легенького вітерця. Здавалося, відбувається щось природне, та все ж диво. Поет немов розчинився у прозорому повітрі, зачарувавши у химерній грі мінливі морські хвилі. Нерон шукав ключ до віршів і не знаходив його. Він жадав проникнути в їхню суть, та щораз натикався на якусь перепону. Пополудні до нього привели Британіка. Нерон сидів на троні. Так і прийняв брата. З золотим вінцем на голові, в розшитому золотом плащі, волів здаватися могутнім. «Імператоре», – вклонився доземно Британік. Нерон був вражений. Відтоді, як вони бачилися востаннє, брат схуд наполовину. Мабуть, його виснажує хвороба, шкіра, мов пергамент, вигляд жалюгідний. «Бідолаха! Довго не протягне», – подумав імператор, і мимохідь торкнувся свого здорового, міцного тіла. Потім показав на стілець, британік сів. «Чого ти хочеш від мене?» – спитав просто. Нерон не зміг одразу відповісти, лише поглядом поїдав брата. На язиці крутилося те саме запитання: «А ти чого хочеш?»
і поет. Нерон якусь мить ще вагався. Пригасивши гнів, він вирішив навіть не торкатись того, про що збирався заговорити. Своє роздратування намагався прикрити гучними, пишними фразами. Нерон умів прикидатися, мав артистичні здібності. «Я хочу відновити нашу дружбу», – почав він урочисто. «Любий імператора, котрий з любов'ю звертається до тебе. Облишмо непорозуміння, що заважають нам, забудьмо минуле і дитячі образи. Я радий бачити тебе, Британіку, при своєму дворі». «Справді?» «Не кажи так. Бачиш, я щирий, хочу справедливості». «Так, ми повинні йти поруч», – провадив Нерон. «У майбутньому я покладаю на тебе великі надії. Ти можеш стати квестором чи консулом. Розкриєш свої блискучі здібності, працюючи на благо імперії. Може, тобі потрібна провінція? Ти тільки скажи. Віфінія? Чи, наприклад, Сирія?» «Ні». Нерон відчув, що почав фальшиво, тому перемінив тон, аби розмова точилася невимушено. Він умів перевтілюватися, розмовляти плавно, безперестанно змінюючи інтонації. «Брате», – мовив імператор тепло, однак стримано, – «любий брате, мені прикро бачити, що ти цураєшся життя. Наш батько Клавдій, і твій, і мій, твій по крові, мій по духу. Він любив нас обох. Згадай, чим завдячуємо йому ти і я. Отож, я не схвалюю, що ти живеш самітником і не береш участі в славних ділах. Іноді скромність обертається зухвалістю. Я хворий». «Знаю», – відповів імператор і підвівся. Давно, ще в дитинстві, Нерон якось бачив, як у Британіка стався напад під час народного гуляння. Тоді людям наказали розійтися, бо це вважалося лихою ознакою. Обличчя брата посиніло, шию звело судомою, губи вкрилися піною. Його мучила епілепсія, яку римляни називали недугою Геркулеса, а хворих, що слабували на неї, вважали проклятими і ясновидцями. Однак зараз Нерон не відчував жалю до Британіка. Він швидше заздрив братові, бо його хвороба була знаменною. «Тобі не слід цуратися мене», – провадив далі імператор. «На змаганнях, святах, гладіаторських боях я не бачив тебе жодного разу». «У мене немає часу». «Розумію, ти пишеш, займаєшся літературою. Мистецтво вічне, а життя коротке», – казав Гіппократ. «Я сам це відчуваю. Певно, слід квапитись. Я читав твої вірші. Всього кілька рядків, а беруть за душу, зачаровують. Ти, Британіку, маєш дивовижний талант. Думки твої ясні. Форма, ритм вірша досконалі. Ти так само, як і я, віддаєш перевагу дактилю і анапесту перед хореєм і ямбом. Я завжди казав, що ямб – це дитяча забава. Та й наше мислення, розуміння мистецтва в дечому схожі. Ти теж написав вірша про Аполлона, а інші – асклепіадичні. Трохи нагадують початок Агамемнона. Ясна річ, вони зовсім інші, однак ми майже родичі в поезії. Ти як вважаєш?» «Можливо». «Ти кажеш, що тобі осоружне державне життя», – вів далі Нерон. «Політика». «Дебонь, ти маєш слушність. Усе, що створюють полководці чи імператори, невдовзі щезає. Тріумфальні арки розсипаються і про них забувають. Гомер помер 1000 років тому. Сапфо – 600. Есхіла немає серед живих уже 4 століття. Однак сьогодні ми знаємо про них більше, ніж про Цезаря з Августом. Звичайно. Треба вникати в сенс того, про що ми думаємо і що відчуваємо, а не того, чим володіємо. Я теж так чиню. Зараз пишу драму про Ніобу. Лукан хотів мене випередити. Уяви собі, десь прочув про мої плани і вкрав тему. Намагався навіть виконати свою драму в театрі Помпея. Я, звичайно, викликав його до себе. Певна річ, не як імператор, а як товариш по перу. Пояснив йому, що оскільки римський закон охороняє приватну власність і суворо карає тих, хто краде, навіть один ас чи щербатий казанок, ми повинні і в духовній сфері дотримуватися цінностей, вони ж бо дорожчі за золото й перли. Він трохи побурчав, показився та зрештою визнав мою правоту. Щиро кажучи,
Дочка Тантала, зморена успадкованою від батька тугою, найщасливіша мати в оточенні своїх веселих дітей викликає заздрість ревнивих богів, і вони карають її. Початок мені вдався. Я працюю над драмою щодня. Пишу латиною, щоб читав і простолюд. Та дарма, і великим митцям не слід комизитися. Я роблю все, на що здатен. Перетворення Ніоби в камінь відбудеться на сцені. Від болю вона скам'яніє. Увесь акт – суцільний крик відчаю. Мати, в якої відібрали дітей, стогнатиме, мов сама природа. Голоситиме, неначе скелі в бурю. Я тебе не втомив? Ти ж бо більш цінуєш ліричну поезію. Ні, чому ж? Тут ти, звичайно, майстер. Для мене драма – новий, невідомий світ. Вона вабить мене, кличе. Однак я вже розписався у своїй любові до пісні, оди і епіграми. Я чув, що ти напрочуд гарно співаєш і граєш на кіфарі. Я теж співаю. Мене навчає Терпн, чудовий грецький майстер. Він щоднини мене мучить. Пальці зводить судома, з-під нігтів тече кров. Та що поробиш? Ніщо не дається задарма. Позавчора під акомпанемент кіфари я придумав гарненьку пісеньку. Якщо хочеш, можу заспівати. А втім, пусте. Якось згодом. Ми з тобою, британіку, лише тепер пізнаємо один одного. Нам треба триматися разом. Ми обоє пишемо, тож маємо багато чого запозичити один в одного. Разом шліфувати вірші. Останнім часом ти щось написав? Ні. Шкода. Мене цікавить усе, що виходить з-під твого пера. Найближчого свята ти маєш неодмінно прийти. Це буде своєрідний літературний вечір. Лише для справжніх цінителів. Виступлять, як водиться, поети і письменники. Ти повинен там бути. Нерон підвівся з трону. Золотий вінець тиснув на голову. Він поклав його на стіл, пожбурив плащ на підлогу і залишився в одній туніці. «Зрозумій мене правильно», – невимушено сказав імператор. «Я залишу тобі гарне місце в програмі. Перше чи останнє, яке захочеш. Я навіть можу не співати. Не хочу застувати тебе, кидати тінь на твій виступ. Як хибно ви мене розумієте, всі, хто оточує мене. Я ж бо міг не розкривати тобі свою душу. Ти не маєш ані найменшого уявлення, хто я, а головне, ким буду. Ці виснажливі вправи, щоденна праця гнуть мене спину». Я знаю, який безконечний шлях до вершини та слави хочеться вже сьогодні. Я в глибині душі вважаю себе людиною слабкою. Що ж, помилок я зробив немало, а хто їх не робив? Мені треба вдосконалюватися, настільки дозволять здібності. Кожен митець на початку творчого шляху має вади. Ех, якби ж то ти заглянув мені в душу, то полюбив би і мене, і мої вірші, які важко зрозуміти, не знаючи мого життя. Небачені масштаби й страхіття вируючих пристрастей, а ще мої сумніви, британіку. Неначе криваві рани в лева, що запеклися під африканським сонцем. Нариви, що стікають жовтим гноєм у живих вінках хробаків. Однак я не кричу, розмовляю спокійно, не те, що інші. Імператор недосяжний, та в мистецтві його не спинити. Тут ми, поети, рівні, і ти, і я. Британік несміло ворухнувся, однак промовчав. Він нерішуче дивився на брата. Нерон розхвилювався, кров прилила до обличчя. З уст зірвався неприємний сміх. Йому здалося, що земля втікає з-під ніг. Він підійшов до британіка. Їхнє дихання майже злилося. «Чому ненавидиш мене?» «Ти про що це?» – сторопів брат. «Тоді не любиш». «Помиляєшся?» «Та ні, ти вважаєш себе іншою людиною, гадаєш, що ми не маємо нічого спільного. І в поезії теж. Мою ти не можеш зрозуміти, та й не цінуєш. Я її майже не знаю. Її усі декламують», – образився Нерон. «Я не буваю між людьми. І Агамемнона не читав. Мені дещо розповідали про нього». «Ти зарозумілий, це погано. Дуже зарозумілий і пихатий. Ти вбив собі в голову, що я затаїв зло проти тебе і нещирий з тобою. Не вважаю тебе поетом, ба ні. Моє сумління чисте. Жодної підлоти проти тебе я не замишляю. І люблю тебе».
Можливо. Чому ти мовчиш? Якщо ненавидиш, то кажи сміло, у вічі, хоч зараз. Я пробачу. Нічого тобі за це не зроблю. «Сатурналії, Сатурналії!» – раптом закричав імператор, немов жрець на форумі, що, простягнувши вперед руки, оголошує початок свята. «Давай-но пограємо в Сатурналії!» І він почав наспівувати грайливу святкову пісеньку. Британяк здивовано слухав. «Назви мене бронзово-бородим чи відчайдушним, як раніше!» Казився далі Нерон. «Смикни за вухо, покажи язика, я сьогодні в гуморі, тільки не крийся. Я не витримаю цієї мовчанки». І Нерон затулив собі вуха. Він схвильовано бігав по залі, його масивне чоло аж спітніло. «Ти маєш якусь таємницю?» – несподівано зупинився імператор. «Ні. Тоді чому ховаєшся?» «Я тебе слухаю». «Слухаєш?» – глумливо перепитав Нерон. «Тоді послухай. Вас троє – Сенека, Лукан і ти. Мені все відомо. Завжди разом, нерозлучні й потайні, ночами шепочетеся, готуєте щось поза моєю спиною, подаєте один одному таємні знаки. Знаю, ви завжди одностайні. Правди від вас не почуєш. Мовите хитромудро, лукаво, косокі мудрагелі. Дивись лишень, які ви схожі між собою». «Тільки зараз я це помітив, усі троє. У вашому погляді є щось спільне». «Я тебе не розумію». «Ще б пак. Ти, наприклад, з виду спокійний, хоча без перестану страждаєш. У тобі багато печалі. Певно, ти сам не знаєш, чого хочеш, і, зважаючи на твої слова, хворий. Я вівся з тобою занадто суворо в інтересах держави, а ти, хитруне, неначе радий цьому. Ти страдник достеменно, як ті шельми, що сидять, скоцюбившись під землею перед ідолами. Зрозумів, кого я маю на увазі? Що з тобою?» «Зі мною? А вже ж! Якщо страждаєш від болю, кричи, репетуй, вий, чи принаймні говори. Довго й безупину говори. Чи не краще виговоритись? Полегшає. Та ти щось вичікуєш, за кожним твоїм словом криється мовчання, його тягар важчий. Коли ти пишеш, тоді настає така тиша, що всі ціпеніють. Це я побачив у твоїх віршах, кожне твоє слово, і незрозуміле, і значуще, неначе витікає з башти мовчання, вводячи людей в оману. Як ти цього досягаєш?» «Ніяк», – пробелькотів британік, – «тобто якось, я впевнений, ти маєш якусь таємницю. Диявольську річ, або чари, які відомі лише тобі одному, а може й твоїм товаришам. Ахейці здобували грецький вогонь, який не гаснув навіть у воді під хвилями. Вони нікому не відкрили своєї таємниці, і ми марно б'ємося над нею. Тепер ніхто не може приготувати таку фарбу, як тірський пурпур. Нині пурпур тьмяний і бляклий, неначе перестигла черешня. Відкрий свій секрет. Як ти чаклуєш над словами?» «Не знаю», – здивовано стинув плечима британік. «Ти, певно, багато страждаєш. Сенека казав, що великі поети багато страждають. Біль пронизує їх, проникає до них у крові, потім з їхніх віршів таємничим, незрозумілим чином щось починає випромінюватися довкола. Я цього не втямив. А ще він казав, що великі поети достеменно люблять страждання, заледве не шукають його, бо цім-то завдяки стражданню ми можемо бачити світ. Хто не страждає, той сліпець, не годен писати. Скажи, страждати – це добре?» «Добре», – відказав британік і похапцем виправився. «Погано». «І добре, і погано? Знов мудруєш? Хочеш, певно, посміятися з мене? Я теж страждав і тепер страждаю, як ніхто інший, але я не хочу страждати і не розумію, для чого це потрібно. Я б швидше примирився зі стражданнями, якби знав, що мені з ними робити. Навчи мене. Дивись, я стою навколішках перед тобою, плазую в твоїх ногах, вию, мов звір, жалься наді мною, допоможи мені, брате». Британік розчулився, м'яко підвів його. «Усе моє», – загорлав Нерон, не тямлячи себе від гніву, – «і те, чого нема». «А оце вже моє», – подумав британік, непокірно хитнувши головою. «Все те, чого нема, моє, не твоє. Твоє лише те, що є».
Запала мовчанка, і знову перед імператором виріс мур, на який він наштовхнувся у віршах Британіка. «Що мені робити?» – затіпався Нерон у новому нападі гніву. «Ти, облудник, негідник і шантажист, прагнеш сісти на трон?» Він тицьнув пальцем у бік престолу. «Бери! Лише дай мені те, чого прошу. Ти ж був в моїх руках нещасний. Знаю, що ти казав про мене. Все знаю. Ти казав!» – крикнув Нерон і пробурмотів щось незрозуміле ні Британіку, ні йому самому. Він не бажав більше вести розмову. «Пробачаю тобі все!» – зненацька відійшов Нерон. «Все пробачаю. Це було нерозважливо, дурниці. Правда ж? Чому мовчиш?» Британік злякався. Він відчував слабкий біль у голові, неначе перед нападом, коли серце рветься і паморочиться голова. Весь блідий, він промовисто мовчав, заворожено втупившись у Нерона. Не відповідав, однак ця гіпнотична німота обеззброїла червоного від гніву Нерона. Він поступово заспокоївся, пом'якшав. Вони довго не зводили один з одного очей. Нерон дивився на невдатливого спадкоємця престолу, в якого він відібрав усе, що можна було, корону, щастя, на юнака, який нічого не хотів і чинив опір тому, хто хотів усе, на страдника, що терпів муки тяжчі від заслання, на поета, божого мовчуна, німого красномовця, котрий стомлено відкинувся на стільці, і що більше у нього віднімали, то багатшим, загадковішим, незрозумілішим він ставав. Якби він чогось бажав, то можна було б підібратися до нього ближче, а так він був невловимий, мов вітер. В імператорському саду сідало сонце, декілька промінців пробилося крізь листя, і чарівне сяйво увінчало голову Британіка, котрий раптом став схожий на Бога у напівтемному залі. На чолі заяснів золотий вінок, і зірвати його було неможливо. Якийсь час Нерон здивовано спостерігав за братом, відтак рішуче підійшов до нього і затулив собою світло, що падало з вікна. Лице Британіка потьмяніло, ніби посіріло і розтануло в сутінках. Його затулила тінь, що падала від постаті імператора. Лікарі біля ліжка хворого. Нерон вийшов у сад. Він звик тут проводити надвечірні години, коли водограй напоював повітря холодними бризками, а його жеботіння сповнювало мріями чутливу душу. Звідси він бачив есквілінський пагорб, на якому ще недавно височив некрополь для рабів, занедбаний цвинтар з хаотично розкиданими могилами, де бідолах скидали у відкриті ями, звідкиля у спекотні дні розходився сморід римськими вуличками. А що малярія забирала силу селену людей, і нічого не допомагали вівтарі, встановлені на честь бога лихоманки Лаза, то меценат вирішив влаштувати тут місце для прогулянок мешканців довколишніх осель. Тепер там гралися дітлахи, з вереском ганяли трикутного м'яча, залізного обруча, в кущах гралися в хованки малі дівчатка. Земля, якої ніколи не торкалася рука хлібороба, була родюча. Покоління, чиє життя промайнуло тут, добре вгноїли землю, тож довкола буяли кущі й квіти. Садівники не встигали доглядати клумби та й підстригати кущі. По землі стелилася розлога лоза, колони оббивали повзкі рослини. Видкі зелені стебла нахабно роззявляли ротики, мов дзвіночки на руках та ногах мармурових богів. Листя зберігало скарби давно згаслих життів, і на різнотрав'ї висвічували яскравими барвами рубіни, аметисти, топази. Надвечір аромат ставав таким густим, що відвідувачам забивало памороки. Лілії своїми задушливими, майже людськими випарами отруювали повітря. У такій порі забобонні люди бачили на горі відьом. Чаклунки вчащали туди босі, одягнені в чорні плаття з підіткнутими подолами. Вони шукали занедбані могили, куди зливали жертовну козлину кров. Довжелезними нігтями рили ямки в пошуках рідкісної чарівної трави. З неї колись приготували для імператора Калігули отруйне зілля, і від нього самодержець позбувся розуму. Миртові дерева, пальми берегли тишу. Подекуди незгасними пурпуровими вогниками палали троянди. Імператор розвалився на стільці.
Зазвичай перед роботою він милувався буянням природи і слухав жеботіння водограю. Набирався снаги. Він обдумував окремі сцени майбутньої драми. Та сьогодні все падало з рук. Думки плуталися, і його лихоманило. В голову не приходило нічого путнього. Він нічого не бачив і не чув, крім голосу Британіка. Нерон досі не міг втямити, що трапилося там, у залі. Він ще ніколи не сходився з ним у такому жорстокому двобої. Подумки вів далі суперечку зі своїм невидимим супротивником. Робив випади, щоб обеззброїти брата. Увесь аж тремтів, хоча й не пам'ятав, що саме казав йому брат. Він сяк-так повечеряв, потім, пославшись на втому, випроводив учителя музики Терпна. Наступного дня Терпн теж з'явився даремно. Старий грек, який постійно був на підпитку і тверезішав лише тоді, коли брав до рук кіфару, радив імператорові час від часу сьорбати венце для бадьорості. Ставив себе за приклад. Він, мовляв, п'є зранку до вечора і лише завдяки цьому може грати на кіфарі. З-під кожного його пальця лине музика. Нерон спробував, однак у нього нічого не вийшло. Він остаточно втратив потяг до праці, а його самопочуття не лише не покращило, а навпаки, погіршало. Одного дня йому здалося, що він занедужав, тяжко занедужав, і ця думка приголомшила імператора, бо ще жодного разу він не хворів, а його міцний організм легко зносив усілякі невдачі. В кого шукати допомогу? У богів він не вірив, і серед друзів часто говорив про них зневажливо. Не вірив він і лікарям, пособникам богів. На початку свого царювання він, щоправда, відкрив на Ексфілінському пагорбі медичну школу і придворним лікарем призначив Андромаха, послідовника Гіппократа, котрий разом з учнями опікувався хворими. Однак сам Нерон вважав все це жалюгідним спектаклем. Самі лікарі постійно ворогували між собою. Методисти, котрі всі причини хвороб зводили до дії шкідливих соків і лікували дієтою, холодною чи теплою водою, ненавиділи нову школу Афінея, уродженця кілікійського містечка Атталія. Той учив, що найголовніше – це душа, і перш ніж лікувати тіло, треба зцілити душу. Його послідовники, так звані пневматики, в свою чергу вважали методистів шарлатанами. Сам Нерон однаково глузував із тих, і з інших. Коли муки імператора стали нестерпними, він надумав звернутися по допомогу до лікарів нової школи, з якою пов'язував відродження древньої магії. Після падіння республіки для чарівників настали нелегкі часи. З Етрурії та Фесалії тисячами висилали чаклунів, котрі спалювали колоски, пересовували будинки, а якось за допомогою Гекати заманили на землю місяць. Згодом імператор Калігула примирився з жерцями, повернув магії її законний статус та відновив у правах гаруспіків і авгурів. Нерон не цькував їх. У Римі сотнями жили лікарі-чаклуни – єгиптяни, греки, перси, які лікували людей руками, магічними заклинаннями, могли навіть присипляти хворих випарами, щоб ті у вісні дізналися від Ескулапа таємницю свого зцілення. Нерон вважав себе шаленим і одержимим. В муках він борсався на ложі, не міг ні про що думати, окрім тієї розмови в залі. Судома зводило його тіло. «Може, в мене падуче?» – допитувався він у мага Сімона, єгипетського лікаря, який служив верховним жрецем Ізіди, і пізнав усі таємниці папірусів, вавилонських, асирійських, арабських, священних книг та рукописів. «Іноді у мене йде обертом голова, рот повниться піною», – провадив далі імператор. Потім роздратовано показав лікареві язика. Маго глянув його. Обличчя Нерона було гладке, очі єсть. Він аж ніяк не був схожий на епілептика. Натомість цілитель уважно обмацав голову. На його думку, там, лише невідомо в якій частині, гніздився злий дух, що не давав повелителю спати і думати. Найпідозрілішими чаклунові здалися 16 і 17 ділянки голови. За вченням єгипетських лікарів, голова людини ділилася на 32 ділянки. «Твої очі відкриває пта, рот – шакті», – проказав маг,
древнє магічне заклинання. І Зіда вбиває паростки зла. Відчуваєш? Так, ствердив Нерон. Однак дурні думки зі слиною зникають погані думки. Тепер покращило? Ледь-ледь. Імператор відчув незначну полегкість. Мах Сімон порадив йому прикладати до грудей коров'як, який у Єгипті вважався святим і зцілював душу. Один перс наполягав, що в імператора вселилися духи Арімана, бо нібито бачив, як під час молитви з нього вилетів великий дракон. Ефеський лікар Бальбул давав йому жувати листя глоду, щоб трохи очистити кров. Нерон слухняно виконував усі настанови, та коли якось надміру збудився, то, не знаходячи собі місця, покликав пневматика Афінея. Увійшов усміхнений, розважливий грек з довгою бородою, зичливо привітався, однак потому посмішка щезла з його обличчя. Він значуще випростався. «Стій спокійно», – мовив. Імператор заціпенів, мов паралізований. «Ти не можеш поворухнутися», – провадив далі лікар. «Ти став твердий, мов камінь». Потім він посадовив Нерона на стілець і підніс до його очей указівний палець. «Що це?» – спитав. «Палець? Ні, це меч». «Меч», – догідливо промимрив імператор. «Дивись, яке гостре в нього вістря», – і лікар доторкнувся пальцем до чола. Нерон відсахнувся. Афіней узяв імператора за руку. «Ти мене бачиш?» «Бачу». Лікар закутався в жовте покривало. «А зараз?» «Ні». Афіней відійшов у затемнений куток кімнати. Червоною крейдою намалював на стіні людську постать. «Хто це?» – спитав він. «Людина». «Пильно дивися сюди. Що ти відчуваєш?» «Людина дивиться на мене». «Зараз вона йде до тебе. Кажи собі, будь спокійнішим». «Ти спокійний?» «Так». «Це слово?» І він прошепотів на вухо Нерону. «Смерть! Ти не повинен більше вимовляти. Замість нього кажи». Тут він знову нахилився до вуха. «Життя». «Добре». «Чим кінчається життя?» «Відповідай». «Життям», відказав Нерон після короткої паузи. Деякий час імператор стояв, мов укопаний, цілком довірившись лікареві, що викреслював над головою великі широкі кола. Однак невдовзі знову стривожився. Тоді Афіней почав рясніше креслити в повітрі чарівні знаки. На його скам'янілому обличчі, передусім довкола брів, засіпались м'язи. Це була виснажлива боротьба для обох. Лікар ще раз напосівся на Нерона, концентруючи силу і тверду волю, якій раніше годі було протистояти. Неначе путами він скував хворого так міцно, що якусь мить той не міг поворухнутися. Нерон з усіх сил намагався розірвати вузли сили і петлі волі, якими оплутав його лікар. Він підняв руки і напружив шию. Афіней не хотів вірити, однак був змушений визнати, що зіткнувся з небаченою досі силою. Він навіть зблід, мов загіпнотизований. Його хитало з боку на бік, і він ледве тримався на ногах. «Не можу більше», – роздратовано видавив із себе Афіней і випустив руку Нерона. Нерон навпаки скочив на ноги і загорлав, указуючи пальцем на малюнок. «Це британік». «Хто?» – перепитав лікар. «Ця намальована людина, що дивиться на мене, британік». «Замовкни», – наказав Афіней. Він суворо насупив брови, знову взяв імператора за руку і примусив лягти на ложе. «Глибоко вдихни носом, затримай подих, рахуй до 7. Тепер видихни повітря. Поволі, помаленьку, через рот». Поки лікар був поруч, Нерон сяк-так ще володів собою. Однак потім йому стало гірше, тому Афіней вирішив впливати на імператора на відстані. Для цього він наказав виготовити дощечки, на яких були написані різнокольорові висловлювання, котрі заспокоювали, тамували біль, давали силу. На першій дощечці синім і жовтим кольорами спокою було написано «Я дуже спокійний». Імператорові треба було дивитися на дощечку, лежачи горілиць. Згодом раби принесли іншу, і хворий роздивлявся її кілька хвилин. Ця дощечка вигравала кольорами сили. Червоні й сині складали грецький вираз «Усі сили мої».
Після них фіолетові і жовті букви випромінювали чари краси. Я чудово співаю. Оранжевий колір у примішку з зеленим викликав почуття радості. Мені всміхається Аполлон. Нарешті йшли червоні. «Я – великий поет». Імператор жадібно вдивлявся в цей напис. Потім, за наказом лікаря, багато разів пошепки повторював текст «Я – великий поет». Коли раб намірився був забрати табличку, Нерон зупинив його «Зачекай» і читав, повторював без кінця «Я – великий поет». Це лікування дало кращі результати, ніж попередні, однак ненадовго. Про те, щоб писати чи малювати, не могло бути й мови. Такі методи впливу зробили Нерона забобонним. Відтепер усе довкола набуло для нього якогось прихованого змісту. Коли імператор чхав, челядь мчала до сонячного годинника, щоб подивитися, чи не настала пообідня пора. Бо чхати до обіду вважалося добрим знаком і, боронь Боже, після. Нерон не виходив з дому, якщо спотикався на порозі, чи тога чіплялася за стілець. Якось вранці він мчав до храму Кастора і прошепотів щось на вухо дерев'яному божеству, а потім кинувся на вулицю, чекаючи, що скаже перший стрічний, бо сподівався таким робом почути відповідь на своє запитання. Він боявся кішок, шанував мурашок та бджіл, а надто левів, які за його переконанням приносили щастя, тому наказав поставити біля свого ложа мармурового лева. Вся ця символіка ледь не позбавила повелителя глузду. Він уже й сам не знав до ладу, що робити і що казати. Магічними діями накликав на себе все нові й нові нещастя, а відтак був змушений вдаватися до протидії, цілувати брудний камінь або ставати навколішки перед собакою прилюдно, щоб відвести від себе нещастя. «Годі з мене магії», – оголосив якось імператор придворному лікареві, відомому методисту, критянину Андромаху. «Від неї більше шкоди, ніж користі. Тобі я можу сказати це відверто. Хтось здушить у мені пісню, заважає голосу вийти з грудей і сковує мій поетичний дар. Звільни мене від цього». «Це справа нескладна, головне тут дієта», – промовив Андромах. «Що таке людина? М'ясо й кров? Те саме, що вона споживає. Якщо зміниш дієту і дотримуватиметься моїх порад, буде як захочеш. Знову станеш щасливим артистом, як колись». «Я висох», – поскаржився імператор. «Висох і весь палаю. В мені неправильно циркулюють соки. Біль безупину терзає мене, та з очей ніколи не ллються сльози. Голос пом'якшав, ослаб. Чуєш, як я не вчу? Не здатен ні співати, ні плакати. Всі почуття полишили мене. Верни їх назад». «Тоді будь уважним. Не зловживай фруктами, бо вони псують голос. Від яблук голос сідає, не їж їх більше. Груші порушують дихання, це для співця вірна смерть. Навіть не дивись на них. Абрикоси також шкідливі. Від них серце покривається слизом, і ти втрачаєш здатність відчувати. Можеш лише потроху їсти фіги, айву, дині та фініки, бо інакше від солодкої лімфи загусне кров. Почуватимешся добре, однак нічого не створиш». Нерон послухався порад Андромаха. «Я став гладким», – якось мовив він, показуючи своє черевце. «Хочу схуднути», – і подумав про Британіка. Віднедавна імператор розтовстів, що явно псувало його, зважаючи на його невисокий зріст і невеличкий животик, що випинався, мов вагітний, похитувався на худих жалюгідних ніжках. Його почали лікувати від зайвої ваги. Нерон з радістю зносив усі муки і терпляче дотримувався суворої дієти. Заборонив подавати до столу улюблені страви. Бувало, за день і макової зерни не мав у роті, лише надвечір випивав трохи гарячої води. А коли брав участь у бенкеті, то потому лоскотав пером горлянку, щоб викликати блювання. Окрім того, на столі постійно тримав чашу з проносним, з якої відпивав по ковтку під час їжі. Згодом лікар призначив йому клізми, які застосовували єгипетські жерці, наслідуючи ібісів та лелек, що своїми довгими дзьобами чистили собі шлунки.
Нерон швидко худнув, однак тепер він скаржився лікарям, що тіло його тане, западає груднина. Тоді Андромах наказав класти йому на груди каміння, щоб витиснути звідти голос. Під цим тягарем Нерон лежав щодень по 3 години. Вечорами приходив Терпн, котрий уміло посвячував імператора в таємниці мистецтва. «Ти дуже виснажений», – якось сказав учитель музики. «З'їж щонебудь?» «Ні, почнемо».